Так звані свідки не прийшли, а речові докази загубилися. Окупаційний міський суд Армянське в 40-й розглядав справу проти лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва. За словами адвоката Миколи Полозова, захист хотів допитати Сергія Абісова, який навесні 14-го очолював окупаційний МВС Криму, та російського прикордонника Коновалова. Втім, на засідання вони не з'явилися і навіть невідомо, чи отримали вони запрошення. Також не вдалося оглянути так звані речові докази, зокрема карабін та набої. Раніше рішенням Краснодарського суду зброю, яка проходила у справі сина Мустафи Джемілєва Хайсера, передали на зберігання до окупаційного МВС Криму, каже Полозов. Але доля так званих доказів невідома. На текущий момент можно констатировать, что российские власти потеряли карабин Симонова, самозарядный, нарезной, 4 патрона к нему и гильзу. Было принято решение, что суд направит запросы как в Краснодарский краевой суд, с целью выяснить, передавали ли они или не передавали вещественные доказательства на хранение в МВД по Республике Крым, так и в МВД по Республике Крым, а также в Следственный комитет, Главное следственное управление Следственного комитета по Республике Крым и городу Севастополю, новых запросов с целью выяснить судьбу и местонахождение данных вещественных доказательств. У квітні минулого року окупанти звинуватили Мустафу Джемілєва у недбалому зберіганні вогнепальної зброї, незаконному придбанні та зберіганні боєприпасів, а також у так званому незаконному перетині держкордону Росії. Йдеться про спробу національного лідера кримських татар 3 травня 2014 року потрапити до Криму з Херсонщини. Тоді зустрічати його приїхали тисячі кримських татар, але окупанти його не пропустили.